Всіх вітаю себе на каналі. Всім привіт. Кульок, де я зберігаю своє всяке насіннячко. Тут у мене перчаточки є, запас на новий сезон. Бачите, скільки? Я хочу сьогодні подивитися, які в мене є насіння. Вже почалася весна. Мій улюблений момент, коли треба перебирати насіння, дивитися, що там у мене є, чого нема. Що потрібно докупити і замочити насіння томатів, щоб уже його висівати. В цьому році я вирішила це зробити пізніше, тому що зазвичай наморочуєшся, якщо в лютому висіваєш насіння томатів, наморочуєшся з ними, поки воно досвідчуєш, потім поки тепло їм даєш, короткий світловий день, і вони кендіють, витягуються, коротше, дуже довго. Я пару років назад якось висівала насіння в березні, і результат був навіть кращий, ніж я висівала насіння в лютому. Так, оце, здається, насіння томатів. Знайшла ось, в мене тут ще з минулих років ми поназамовляли багато, там на пару тисяч гривень. Так що залишилися і є. Ну, я зараз подивлюся, коротенько вам покажу, що в мене тут є. Самі цікаво, думаю, може і вам цікаво. Кому не цікаво, можете перемотувати відео або не дивитися. Бо канал про сільське господарство, тому тут уже, знаєте, кому кури подобаються, кому щось інше подобається. Я показую своє подвір'я, а до подвір'я так само відноситься і городина, і наші декоративні рослини, тому тут уже кожен обирайте те, що кому подобається, дивитися вам чи не дивитися. Так, сідаю тут, мене видно, напевне, не буде, будуть видно тільки мої руки. Так, давайте глянемо, що тут у нас є з минулого сезону, минулого і позаминулого сезону. Тут у мене є кабачки всякі. Гайдамака, ось кабачок. Кабачків я саджу зазвичай трохи так немало. Того, що є качки, є кури, є курчатка. Ми їм це все даємо, підгодовуємо. Ну, так і бачите, вже пачки вже початі. Тому якось так. Це зараз хочу передивитися, що потрібно докупити, а що не потрібно. Так, спаржева квасоля є ще. Ой, подивися, яка квасолі трошки спаржевої є, горох є тут. А, горох, до речі, напевне, і купувати не буду в цьому сезоні. Дивіться, ось у мене двох видів є. Цей до 24-го року, цей до 24-го року. Все нормальок. Дивіться, ще які є. Ще он це цукровий скінадо, якийсь горох цукровий. Скінадо чи скінадо до 24-го року. Все, горох є. Це ми не купуємо. Так, кабачки є. Ну, кабачків мало, напевне, треба буде щось ще й взяти з кабачків. Так, це що у нас тут? Ага, огірочки. Це не дочки. В тому році такі собі огірочки були. Може, в цьому році краще будуть. Ось є ластівка F1 до... Написано до 21-го року. Ну, він в мене вже давно. А, це мені хтось взагалі віддав. Так, до 25-го є огірок лазурит. Якийсь не нашинський до 24-го року. І якийсь пізньоспілий фенікс до 24-го року. І тут мені ще знайома моєї мами такі насіння давала. Ось ще три пачечки лишилося, дуже гарних огірків, не скажу які, але дуже гарні ці червоні оброблені, якісь F1. На цей сезон вистачить, нічого купувати не будемо. В минулому сезоні ми так само нічого не купували, це насіння було із позаминулого ще сезону, тому що в минулому сезоні у нас була окупація, ми додому повернулися пізно і вже сіяли. Добре, слава Богу, що був запас насіння. І було з чим посадити город, тому що
після окупації трішки туго було з насіннями в нашому селищі. Їздити дуже дорогий бензин був десь шукати, тому виручило те, що було в запасі. Так, це якісь старі насіння, я їх ніколи і не сіяла. Це рання рібки, по-моєму, якісь рібки, вони там називаються. Сніжний шар, ну вони вже і повиходили строки придатності. Редька зимова, таке все, бачите. Капусту я, до речі, колись вона куплювала повну той капусти всякої, бачите, ну, у мене не виходить її розсадою, я не огородник такий там суперкласний. У мене не виходить робити з неї розсаду, вона в мене вся чомусь буяє. Тому оце з року в рік вони ці насіння перекладаються у мене тут, і нічого з ними не відбувається. Я вже комусь пропонувала віддати, ну, щось не дуже так хто й хоче брати. Так. Це залишаємо, воно, хоча вже срок придатності закінчився, але може ще колись щось відійде. Тут є ще така цікава приправа аніс, чи аніс, ну не знаю, теж. Це я якось буває насію всякого такого, а воно все одно там частина не сходить, і я якось певний час втратила до цього якісь цікавість цих духмяних трав, з ними потрібно якось гратися, розуміти, як це все робити. Я вже з року в рік сію те, чи саджу те, що я точно знаю, що воно дасть результат. Знаєте, не таке довге життя, щоб гратися з року в рік з тим і не знати, чи буде від того результат. Завжди сію матіолу. Матіолу сію в городі, мені дуже подобається. Дві пачки є, навіть три, ще й голуба є ось. Це моя улюблена квітка. Люпин – це фігня. Хтось мені колись віддав беушний люпин. Зійшло незрозуміло що. М'яту і мелісу також сіяла. У мене не сходить. Значить, я неправильно її сію. Так, далі. Що у нас далі? Буряк цукровий треба буде купити, тому що це ось такий собі лишився. Морква тут ось позалишалася ще з минулих, бачите, врожаїв. Морква є, в принципі, можна і не купувати, напевне. Морква середньопізній ось сорт є. Можливо, треба буде якогось швидко встиглого замовити моркви. Пастернак є ось такий у мене. І тут ще пастернак і морква. Морква, коротше, треба буряк буде купити. Треба, напевне, взяти і написати собі на листочок, що треба купити. А що я там казала, треба? Треба моркву, буряк, так. Ну, ще можна пару спаржевих квасолів на борщ купити і вистачить. Так, це в нас що тут? Ага, це в мене всякі салати, це моя слабість. Шпинати, все-все-все-все, обожнюю, це кожен рік сію, і кожен рік ми їмо, об'їдаємось. Так, це в нас кріп духмяний. Так, тут у нас всякого повно. Кріп, петрушка, шпинат, цибуля, це кінза. Кінза. Салат ромен, класний, мені сподобався. Він росте дуже круто, сходить. Так, собі, ну, 50 на 50, але зато сам салат не хворіє нічим, чудово росте, мені дуже сподобався. Шпинат – це наш улюблений салат всієї сім'ї, швидко сходить і в відкритому ґрунті, і під парничок, і в теплиці в мене. Шпинат ми багато купуємо, ми той раз, напевне, поза тому році накупували шпината тільки гривень на 400 різних пакетиків, там, напевно, були, не знаю, пакетиків 20 ми вже. Більшу частину це вже за той рік, за минулий рік, і цей вже рік, це вже за третій рік будемо сіяти. Тут дата 25-й рік, 25-й і 24-й. Зразу купуємо, щоб дати були довгі. Це квасок, щавель є ще. Трішки вистачить.
Рукола – моя любов. Завжди сію, балдію від руколи. У мене багато самосів на городі, тому руколу в тепличку сію. Вже ж, до речі, потрібно буде оце все відкласти окремо. Це ж я буду ще сіяти для початку в теплицю. Ось, а потім буду вже його, це те, що перше будемо з'їдати, може, на Пасху, як десь Бог, дивлячись, яка погода буде. А потім вже буду сіяти іншу партію вже під парник в город, коли можна буде скопати. Це що в нас? Так само салат ромену, це я сіяла, бачите, відкритий пакет. Оцей дуже класний салат, мені дуже подобається. Салат айс грін. Бачите? Зелений лід чи як айсгрін. Салат качанний айсгрін. Пізньо стиглий сорт хрумкого качаного салату айсберг. Ну, написано айсгрін айсберг. Достигає 75-80 днів. Форму круглі качани. Масою 1 кілограм. 1 кілограм і 200 грамів може бути. Листя яскраво зелене, гофроване. Так, до якого року? До 20, придатне, до 21. Ну так, да, я його вже дуже багато сію, такий пакет великий купила. Ну, я думаю, якщо чесно, він ще зійде і все буде чітко. Значить, кудряшку таку сію, також чудовий салат завжди. Шпинат, бачите, ще один є вже четвертий. Ось ще один шпинат Матадор. Вони різні, до речі, ці шпинати, вони по-різному сходять. Ну, коротше, шпинати це супер. Так, ну, в принципі, по салатах... Наче все є. Якщо десь попаду в магазин, де буде також великий вибір салатів, то, можливо, ще щось для різноманітності візьму. Побачимо, як воно там буде. Ось, все, салати є. Тепер, напевне, гарбузи. Гарбузи. Нема. У мене зазвичай, я коли саджу город, у мене нема місця, куди втикнути гарбузи. Це якби був такий здоровений город. Десь, ну, землі було в нас багато, нас тут немає. То можна було б гарбузів тих насадити, хай би було. Ну, хоча в нас худоби немає. Зазвичай свиней, там, курів годують тими гарбузами. А нам, качкам, курям, гарбуз не дуже підходить. Але я сам з дитинства просто люблю сама по собі гарбузи збирати восени. Мені дуже подобається цей процес. Гарбузи, клас. Дивіться, який гігантський гарбуз. Називається Титан. Високоврожайний сорт. Рослина довгоплетиста. Оце проблема в тому, що гарбузи – основна маса довгоплетистих. І вони мені заплітають все, у мене тоді тими листями накривають всю мою городину, а у мене там 4 сотих того городу. Ну, у мене, якщо чесно, і здоров'я не вистачить, і сили, щоб більший город обробити. Ми вже за своє життя стільки городів обробили, у нас на Хмельниччині було 4 городи, і корови, і коли ми там жили. Ой, то ми вже напрацювалися, і мої батьки напрацювалися тими городами. Ну, ми тоді ще були більш-менш малі, але так само сапали, корів доїли і тому подібне. То вже тих городів вистачає. Але тут так само хочеться чимось таким займатися, якусь свою продукцію мати, і плюс господарство підгодовувати, тому без городу ніяк, це якби це зрозуміло. Але проблема в тому, що немає де висаджувати оці гарбузи довгоплетисті. Щоб ви собі розуміли, плоди великі, округлі або овальні, оранжеві, тобто помаранчеві, масою 30-100 кілограмів один. Розумієте, що це? Це такі здоров'яцькі гарбузи, дикі насіння. Ну, коротше, не знаю, як в цьому році, чи буде де посадити, чи не буде де посадити. Я взагалі в цьому році якось так, ви знаєте, з цією війною, з цими всіма проблемами... Якось в минулому році ще навіть, ну як, старалися, працювали, повернулися додому, почали все бігом відновлювати, якось і город обробили, встигли, все. Але якось не було якогось такого, як вам пояснити, розуміння, чи варто, чи не варто, що буде далі. Знаєте, ми то знаємо, що буде перемога, але коли вона буде і що воно буде. А зараз вже рік пройшло повномасштабної війни. І ти розумієш, що жити в будь-якому випадку все одно треба, і розвиватися треба, і тому подібне, і обробляти треба, все робити треба. І навіть такі з'явилися думки, може яку свинку завести. Ну це ще так, поки що на рівні думків. Ну якщо заводити, то
можливо, в'єтнамських, але розводити я, напевне, б не хотіла, бо це свиноматки, це дуже-дуже напряжно в плані того, що і часу багато треба, і вмінь треба. Я колись козами займалася в дитинстві, коли ще менша була, сама й окоти приймала, багато в мене було досвіду з козами. А от свиньми тільки бабця колись наша тримала, ну тримала в основному на відгодівлю звичайних білих свиней чи рябих. Ось, то я думаю, може, можна було б взяти кабанчиків чи там свинок, краще, напевне, покастрованих кабанчиків, щоб як вирости свинка, щоб не було соблазну залишити її на свиноматку і щоб не втягнуло це свиноводство, бо я не впевнена, що я б хотіла займатися свиноводством. Ось, та й в нас нема місця для цього особливо, хоча, не знаю, це, коротше, треба думати. Ось, а от пару кабанчиків би взяти і просто спробувати пару штучок, вигодувати їх, ці в'єтнамські свинки, вони їдять все, тим більше в мене є свій гранулятор, якщо все буде добре. Можна робити гранулку, і плюс вони ж травоїдні, овочі їдні, фруктоїдні, тобто понасаджувати буряків, гарбузів, і можна дуже просто вигодовувати тих свиней, мати свою свинину. Ну це я поки що ще тільки думаю. Так, такий в мене ще є гарбуз. Тиква кустовая оранжевая, коротше, вибачте, що на кацапській мові. Так, значить, і що тут у нас? Патісончик є помаранчевий, він то вже просрочений, я не знаю, чи він, напевне, перед тим, як висівати в ґрунт до 17-го року, як висівати в ґрунт, бо я патисонів завжди дуже мало тикаю, нема де, я ж кажу, коли доходить діло до гарбузів і патисонів, вже після того, як кабачки посіяла, вже нема місця для цього всього, тому залишається насіння. Ось, що я казала, не знаю, чи буду їх куди тикати, побачимо. Так, це що у нас? Це сюди. І оце саме цікаве для мене. Не знаю, як для вас. Редиска. Моя любов. Це що таке? Ага, це також редиска. Просто в мене порвався тоді пакет від редиски. Я сюди її попересипала. О, редиски навалом купувати не треба. Сору я купую. Дуже чудово. Французький сніданок. Це просто супер. Ось французький сніданок, а це навіть не відкривала ще. Якась, Бог його знає. Якась, мабуть, польська. Чи що? Коротше, читайте отаке. Це ще я навіть не відкривала, побачимо. Ось, все, це є. Це ми навіть не будемо купувати. Все є. Треба виростити те, що є. Так. А що це тут робить голка? Не туди засунула, коли вакцинувала. Пролив, шукала то все і не туди засунула. Так, що в мене ще тут є? Тут такі ще насіння, бабці, прабабці. Я не знаю, не буду їх показувати. Це в мене і так уже довге відео. Може розіб'ю на пару частин це відео, побачимо. Може поріжу його по кусочках. Окремо вже томати зміни. Ну, напевне, так і буде, не знаю, коротше. Так, це що в нас? Ага, це мої квіти. Ось сюди. Так, вже ось понасипалося насіння. Так, а що це таке? А, це теж томати, да? Це все томати. А оце у мене мамині насіння. Мама такого, що це весна. Ой, навіть не весна. Коли оце зима, починає пробивати, заказувати якісь насіння якихось квітів. І це виходить постійно. Так, дивіться, ось ще насіннячко мамині. Я думаю, тут 18. Ага. Я думаю, що оці маленькі, то це несуться ці, що від кохінхі. Ні, я дивилася, що від кохінхі на крупні яйця несуть кури. Да? Я сама здивувалась. Там пару штук несуть такі середні. А ті, що я тут відео знімаю, показую твої квіточки. Да. І ті непогані яйця, вони крупніші стали, ця помість вийшла від кохінхіна.
І яйця крупні почали, ну такі вони не мілкі, як кохінхінниця. Так, дивіться, це мама тут понакуплювала. Коли ото зима, дуже хочеться всякого красивого. І мама зимою ото накуплює. Коротше, вони так, не висіваються. Що скажу вам, до якого року? О, цей до 24-го, цей до 24-го. О, ти що, недавно? Цей до 22-го, цей вже просрочений. Ну, дивіться, які... ви тільки подивіться, які красиві квіти вона тут поназамовляла. Якісь айстри, дивіться, які айстри. Треба якось навчитися їх цей висівати і от таку красу, щоб якби, може в цьому році хоч навчимося. Так, дивіться, він до айстра. Червоний шар, зимова вишня. Бачите? Як ти там кажеш? Подивишся і очі забудеш? Так. Так, це щось таке. Давай твій парничок. Айстра. Я думаю, твоєму парничку там. Такі ж треба спочатку пророщувати на, в таких лотках, а тоді пікірувати туди їх. Я вам скільки не сіяла, в мене нічого не сходить. Отак в холодну землю не можна. Ну, коротше, це треба навчити. Оце, подивіться. Ви подивіться на цю квітку. Це просто. Це ти стільки... А це! Боже, яка краса! Диви! Ти навіть, не знала, що вони в мене тут, да, в цьому пакеті? Це ж минулого році я замовила. Помню, на 8 березня. Ну, да. Я замовила. Так як я минула? В минулому році де ми були на 8 березня? В тому році ще. А, поза, перед, за рік до окупації, так? Да? Угу. Ну, так, да, я ж думаю, що... І отож, вони прийшли, і я їх десь сунула, і не знала, де вони. Клас. Тому вони не дещо. Ну, у минулому році ми нічого й не садили. Так, так. У минулому ж ми не змогли. Не змогли. Може, в цьому році. Бо скільки айстрів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А це ерігерон, це не айстра, так? Чи це айстра? Якийсь ерігерон? Це, ну, типа, як самоцвіт, знаєш? Скільки? 11, 12, ось суміш. Ой, бо, так ти можеш зараз їх продати, якщо вони гарно, до 24-го року. І ще куш зірвати. Дивіться, яка. А ця дюшес. Капець. І ще вже 15. Оце, якби, знаєш, цілу грядку такої, їх так люблю, ці айстри. А де ж їх? У нас нема місця для них. Та їх можна скрізь поміж дерев. Ні, а якби, знаєш, таку цілу грядку, щоб вони всі різні були. Можна й поростикувати, що? Ось до ще одна. А, так це цілий пакет одні айстри. А ще в мене десь якісь твої були. Щось, я не пам'ятаю, 400 чи 600 гривень. Так, та я вже тут казала, що ми оці насіння, що 2 роки назад замовляли, це ж і огірки, і ото всяке, то вже 3-й рік садимо. І добре, що тоді багато замовили, бо в минулому році не було б що садити через цю кляту війну. Ось додиться, яка півонієподібна айстра, помпонново читати вже не можна. Це маленькі такі помпончики. Маленькі, так. Да. Оця яка гігантські промені, подивіться. Дюшес. О, матіола. Матіола в мене є. До 19-го року. Ну, це можна висіти в цьому році відкладання. Так, так в мене ж є. Буде, да. Ну, все одно вже ж, все одно. Якийсь арабіс, ось дуже красиво. Ага, дуже. О, мак. Пісня вітру. Бачите? У нас колись був, помниш, був там на тому участку. Тархун. А тархун це приправа? Так, а, він до 20-го року вже 3 роки як просрочений. Ну, це треба його до мене тут ставити. Так, стевія це якась мята, так? Да? Це таке солодке. Стевія. Це солодке, ми замість сахар. Будь здорова. І ще айстра белая. А це? Що це таке? Салатна суміш. О, салатна суміш. Хо! То це ми... А чого ти пчихаєш? А я що? Так, салатна суміш – це камон. Це ми будемо теплицю сіяти. Так, відбирай зразу, щоб... Да, це... Це не туди. Астра треба залізти в інтернет і подивитися, як з ними. Треба зробити все правильно в цьому році. Так. Щоб були в нас цвіти. Квіточки. Так, я тоді сюди їх кладу тобі.
Ну, я їх, да, я їх вже ховати не буду. Да. Все. Тепер дивимося саме цікаве. Вже 25 хвилин відео, а ми ще навіть до томатів не дійшли. Так. Дивіться, також понакуплювано пару років назад томатів. Інкас, до речі, вже перевірені, ми ж в тому році, я в лютому висівала, десь перед початком цієї війни. Значить, у мене вже навіть, по-моєму, відео є, якогось вже 20 лютого у мене вже зійшли були томати. Да, я в тому році, вважайте, на місяць раніше висівала томати. І, ну, звичайно, що ми поїхали, втекли, і, звичайно, що вони загинули тут на підвіконні, але дуже гарно посходили, тому це якісні були насіння, бачите. Це не реклама, тут нічого, мені ніхто нічого не платить, це просто показує. Дивіться, ми брали ось Голландія. А де ти замовляла? В інтернет-магазині, да, ми щось брали, а ще де? В агромаркеті. А, в агромаркеті. Ну, це не реклама, все. Агромаркет нам... Нічого не цей. Але вони не дешеві були до 25-го року. Бачите, Італія, Голландія. Так, так. Це ж ми з тобою разом випирали. Да, ну, я пам'ятаю, що ми на пару тисяч тоді затарились, ну, але зато тепер є. Так. Це взагалі старе насіння у мене тут таке ще валяється вже з року в рік. Ось, добачите. Оце в мене трохи позалишалось, бо я висівала кожного томату по 3-4 насінини. І в мене там ще в деяких є. Зараз я подивлюся, це Толстой, дуже прикольний. А є, там по пару насінин, от я якраз буду їх і висівати. У мене навіть нумерація тут поставлена ще з минулого року. Бачите, тут 3, тут 16, коротше, ось 2. Ось є. А, я їх тут відібрала, по-моєму, ранні чи високі? Ранні. А, це, напевне, всі ранні. Так, да, це все ранні я повідбирала. Це окремо, тому що, да, це все ранні, кущовий, ранні, я там їх сортувала ще, оці, до речі, бананові ноги, гарно сходять томати, мені також сподобається, король ранніх, ось четвертий, бачите, та вони всі гарно у мене посходили, просто що ми в тому році повністю всіх втратили через цю війну, ну, але зато взяли у родичів. Томати. Так. Ну і до. Там до мене скоро мають приїхати. Я скоро побіжу. Так, це якісь із таких дешевих також купувала давним-давно, до 20-го року вони всі. До 18-го. Ну, не знаю, буду в цьому році чи не буду їх сіяти. Це високорослі. Це взагалі перчик ось є. Ось такий, бачите, маленький карликовий перчик. О, до мене вже приїхали зараз я. Так, продовжуємо. Що в нас тут далі? Оце нам, до речі, поклали в подарунок, коли ми купували ті натяжні, оті, як вони, скажи, да я скажу. Ну, парнички ці. Підсніжники. Підсніжники? Парник, да. А, парник-підсніжник. Оце нам в подарунок таких поклали два пакета томатів до 25-го року. Новичок один, а другий? Новичок, середньоранній, так. Великий? Скільки? Ні, 50 см висота, супер. Угу. 70-150 грам. Ого. Сливовидний. Ого, великий. А це рожевий плод. Бичаче серце рожеве. Це ранній, це напевне, високий, да, 162 метри висотою. Угу. Це наш улюблений. Да, ми любимо бичаче серце. Це, коротше, презент був. Так, це що? Клондайк томатус є такий. Не знаю, чи буду його. Подивимось. Оце ми замовляли. А, флоріум ось ти замовляла на сайті, так? Да? А, значить, то флоріум. Флоріум. Ну, це не реклама. Так. Так. Значить, середній кущ це в нас, середньоранній 14, ага, це я тут фіксувала їх по низькорослі, в мене тут навіть нумерація є, мені вже в цьому році буде простіше, 16-15, о,
Отакими золотий, як він там, золота капля, бачите, отакі садимо. Вони дуже швидко, до речі, поражаються фітофторою, одні з самих перших. Це чері, але вони дуже смачні, дуже солодкі завжди. У фіолетові найсолодші. Так, тепер. Червоненькі найкисліші. А жовті дуже смачні. Вони такі нейтральні. Так, оце, до речі, смачний також томат. Ось це для консервації. Кущ. Так, не знаю, який він, чи кущовий, чи не кущовий. Так, тепер середньоспілий, висота. Ага, це високорослий. Фіолетове серце, так гарно вони були в тому році посходили, ну, це вся війна, все перепортила. Оранжевий папа. Це що? Король королів. Це позавторік у нас вони хорошо були. Позавторік. Да, позавторік були хорошо, це коли спалили, цілу теплицю покропили. Угу. Помниш? А то, що лишилось тут у двогороді, то було гарно. А вимокло? А вимокло це в тому році в нас? Ні, воно вимокло, ми врятували, а потім вже після вимокання воно все одно... А тоді покроплено було. А тоді вже, так. У нас там така була історія. Так, так, високий, бичаче серце ось. Чері, оцей, до речі, дуже смачний чері. Чері красний, просто червоний чері. Так, а це в нас томат Уно Россо. 9-й. Так, а це високий, 20-й. Помаранчевий, середньопізній. Ось отакий. І ось до помаранчевий ще є. Ну, такі, бачите, якісні насіння. 18-й. Великоплідний томат. Ось 20-й, 18-й. Це, напевне, також високий. Бо я тут нумерацію ставила окремо там по нумерації, які високі, які невисокі. 21-й це також, напевне, високий. Так, 22-й. Да-да, це я тут по нумерації ставила 24-й. Ну, я так їх собі помічала. 23-й, да. Це я зараз буду їх... Спочатку буду замочувати. 12-й, 9-й, 15-й, 14-й, 11-й. Замочувати буду у марганці, так. В серветку чи в тканину буду зараз окремо ставити по номерах. Замочувати в тканинку, наверное, покажу в наступному відео. Ось, на день, на два, напевне, буду замочувати їх. Коли почнуть прокльовуватись, зразу тоді буду висівати у ці, ну, в ємкості. І все, буду ставити на підвіконня. Я думаю, що зараз уже березень, світловий день значно більший, тепліший, вони мають гарненько рости. Так що такий огляд у мене сьогодні невеличкий. По насіннях на півгодини. Ага, навіть більше. Всім дякую за перегляд, всім гарних врожаїв і всім пока-пока.